Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з радістю представляю сьогоднішнього гостя, мій співрозмовник, голова Олександрійської районної ради Сергій Ракута. Зустрічайте! Доброго дня, Сергію Миколаївичу, рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Доброго дня, пані Ірина. Пане Сергію, відразу хочу знову ж таки підкреслити, що ви в місцевому самоврядуванні людина не нова. Під час попередньої каденції ви були депутатом Олександрійської міської ради. І ось уже 3 місяці приблизно, так, як я вже сказала, ви на керівній посаді, очолюєте Олександрійську районну раду. Щодня, я так розумію, у вас якісь зустрічі, якісь наради. Чи вдалося вам уже звикнути до публічності? Тим більше, я так розумію, що наше сьогоднішнє інтерв'ю – це не перше на цій посаді. Так, дійсно, це не перше інтерв'ю, хоча завжди я перед інтерв'ю хвилююся. Я дійсно обраний був депутатом Олександрійської міської ради і зайшов від фракції БПП «Солідарність», потім ця фракція перейменувалася «Європейська солідарність». Так, я був обраний головою земельної комісії і пропрацював на цій посаді 5 років в Олександрійській міської раді. Я так розумію, що, будучи депутатом, ви постійно тримали зв'язок з виборцями, у вас були якісь зустрічі з виборцями. Так само і сьогодні, вже будучи головою районної ради, ви так само плануєте собі роботу. Розкажіть нам, будь ласка, як, скажімо, в останній час у вас відбуваються такі зустрічі на територіях? Так, дійсно, це так. Вибори у нас закінчились 25 жовтня, і я був обраний зразу і в Олександрійську міську раду, і в Олександрійський район депутатом. Ну, так як треба було зробити вибір, і вибір був мій зроблений, я пішов працювати депутатом в Олександрійський район, де 2 січня був обраний головою районної ради. Дійсно, я працюю ще з виборцями своїми. Так, до мене надходять до сих пір дзвінки з тих територій, де я був депутатом Олександрійської міської ради. Тому що, попрацювавши 5 років, працювавши для людей, люди відчули мене і побачили мою роботу. Я всі ці 5 років приділяв увагу своїм територіям, на яких я був обраний. І тому люди знали свого депутата. Вони знали, куди звернутися, де мене можна знайти. А мене, я весь час був відкритий, до мене не треба було записуватися на прийом. Люди знали, на цій території розташований мій офіс був, і він завжди був в відкритій двері, де люди зверталися до мене з різними своїми проблемами. Це як і особистими, так і політичними, або якісь вирішення їхніх питань, ну, особистих. Я зараз обраний на посаду голови районної ради, де вже 3 місяці очолюю Олександрійську районну раду, в яку війшли також і 3 ще районні ради, це такі як Світловодська, Онуфрівська, Петрівська, ну і наша Олександрійська пронаступником стала. Дійсно, зараз багато стало роботи, тому що йде реформа, тому що треба зробити реорганізацію цих всіх районів в один великий Олександрійський район. Я перепрошую, ми продовжимо цю тему, але я хочу повернутися до тих днів, коли ви ухвалювали для себе рішення очолити Олександрійську районну раду. Як до цього поставилася сім'я? Чи не відмовляли вас від того, щоб йти на державну службу? Адже ви перед цим були в бізнесі, займалися підприємництвом. Як сім'я сприйняла ваше рішення? Так, дійсно. Хоча я був депутатом Олександрійської міської ради, але ви знаєте, як депутати міської ради, це на громадських засадах, ти оцього не отримуєш ні кошти, ні заробітну платню. І дійсно, я займався бізнесом. І коли прийшов час вибирати, куди мені йти, або оставатися в Олександрійській міській раді, або в районну раду, то да, в нас була розмова з сім'єю. Дійсно, мене сім'я підтримала, коли я сказав, що є пропозиція піти в район і очолити районну раду, то моя сім'я мене підтримала в цьому питанні. Пане Сергію, на державну службу ви прийшли фактично з підприємництва, з бізнесу. А перед цим ви були військовим. Давайте пригадаємо цей відрізок вашого життя. Давайте.
Ну, дивіться, я народився в 74-му році. Я корінний олександрієць. Я закінчив школу в місті Олександрія, і по закінченню школи я вступив у Харківську вищу військову авіаційну училище, де провчився 5 років. Після закінчення військового училища, в званні лейтенант, я прийшов в нашу військову частину ВЧ-2269. І, в принципі, все своє льотну кар'єру всю свою я построїв тут, будучи в нашій військовій частині. Прослуживши тут, я звільнився в званні капітан. В 2007 році я йшов в запас. У званні капітан. Ну, відомо, що ви ще брали участь в місії ООН. Так, дійсно, служучи в військовій частині, нас як військовослужбовців залучали, і ми виконували обов'язок в Республіці Конго по місії ООН. Так, дійсно, я був в декілька командіровках залучений і виконував ці завдання, покладені на нас, як на фахівців льотної справи в цих странах. Коли, на якому етапі ви ухвалили для себе рішення, що потрібно започатковувати підприємницьку діяльність? Ну, дивіться, так як я, служачи військовим будучи, і розумівши, що все життя я не буду військовослужбовцем, а військовослужбовці у нас уходять рано на пенсію, то я розумів, що мені треба чимось буде займатися по виходу на пенсію. Тому було прийнято рішення на сімейній нараді, так як в мене дружина закінчила Харківську фармацевтичну академію, попробувати себе в бізнесі, іменно фармацевтичному. І тому було, так як я тоді літав за кордонним відрядженням, заробляв кошти, було прийнято рішення вложити ці кошти іменно в цю сферу бізнесу, а іменно фармацевтично. І так була відкрита перша аптека, а за нею потім і друга. А потім, вже, коли бізнес вже почав розвиватися і прийшли якісь кошти, то вони вже самі почали працювати на себе і в подальшому відкривалися ще якісь заклади, ще розширили ще круг наших аптечних закладів. Таким чином. Коли ви пішли працювати на державну службу, на кого переписали бізнес? Коли я прийшов в голову районної ради, ви знаєте, як у нас очищення влади, ти не маєш права займатися бізнесом. То дійсно, да, я залишив весь бізнес дружині, і вона зараз ним успішно і займається. Коли ви були депутатом Олександрійської міської ради, я так пригадую, ви були в опозиції до чинної міської влади. Хотілося б, щоб ви пригадали, як часто вам, як опозиції, доводилося йти або на компроміси, або десь на якісь поступки з міською владою для ухвалення, скажімо, проблемних питань задля благополуччя жителів міста. Як часто це траплялося? Так, дійсно, політика, ви знаєте, це така складна якби наука, да? Де треба вміти домовлятися, де треба бути принциповим в деяких питаннях. Тому дійсно є питання, і були питання, які дійсно були принципові, де не можна йти на поступки, де залежить благополуччя людей на тих територіях, де нас люди обрали, де є принципові питання, де треба було десь дотримуватись позиції той, що не давати владі зайвих спроб там або зайвого використання там бюджетних коштів. І тоді дійсно ми ставали в опозицію, ми контролювали ці всі процеси. Ну а такі ж були питання, коли люди зверталися як до депутата зі своїми особистими питаннями, або це були питання, пов'язані з комунальною сферою, це дороги, це дахи, це прибудинкові території, де треба було в місті з нашою владою вирішувати ці питання. Після обрання вас головою Олександрійської районної ради, я так розумію, що ви для себе визначили певні пріоритети в роботі. Які вони, ці пріоритети?
Да, дійсно є пріоритетні питання в роботі голови районної ради. Це такі питання, як соціально-економічні питання, це питання нашої молоді, це питання наших людей похилого віку, які треба вирішувати, це і надання субсидій, це і надання допомоги цим людям. Так як зараз такі тяжкі часи, ці люди, особливо люди похилого віку, і на наших територіях району, да, їх це села, селища, де люди похилого віку проживають, треба для них приділити максимально уваги. Тому ці напрямки, я вважаю, пріоритетними, і на них треба більше всього звертати уваги. Цікаво, з чого складаються робочі будні голови районної ради Сергія Ракути. Ну, дивіться, мої робочі будні складаються з того, що кожен день треба приймати правильні рішення. Приходячи на роботу, дійсно спілкуєшся з керівниками адміністрації, ти узгоджуєш всі проблемні питання. Зараз багато пріоритетних питань стоїть в тому, що у нас зараз проходить об'єднання районів, і є болючі питання, які пов'язані з реорганізацією, це вивільнення людей, це працевлаштування на іншу роботу людей. Це такі питання, як виплата заробітної плати, тому що ви, як знаєте, зараз з 1 січня фінансування районних рад обмежене, а з людьми треба розрахуватися, людей треба перевести на нові робочі місця. І це питання дуже болюче, і в пріоритеті воно стоїть зараз як для голови районної ради. І я знаю, що ви виїжджаєте на території, які увійшли в Олександрійський район, да? Якщо це так, то де вже побували, які питання обговорювали? Да, дійсно, ми проводимо кожен ранок на такі наради. Приходять керівники апаратів, керівники районної адміністрації, і ми кожен ранок починаємо з цих болючих питань, які виникають на наших територіях. Да, дійсно, я спілкуюся з головами територіальних громад і виїжджаю в громади. Спілкуюсь, я вже виїжджав в Петрівську громаду, Онуфрівську громаду, Світловодську міську раду. Також брав участь в засіданні Світловодської міської ради. На сесії був присутній, де у нас якраз були болючі питання по приєднанню, точніше, входження в засновників Світловодської міської ради трьох закладів. Це районного будинку культури, це районної бібліотеки і юнацької спортивної школи. Це питання дійсно було болюче. Я проводив нараду з Андрієм Малицьким, особисто спілкувався. У нас було знайдено порозуміння з цього питання. А давайте з цього місця детальніше. Теж хотіла поцікавитись у вас, чому виник такий конфлікт, на вашу думку? Да, дійсно, дивіться, на сесії Олександрійської районної ради було прийнято, 15 січня було прийнято рішення про виходу засновників цих трьох закладів Світловодської районної ради. І так як ми вийшли з засновників, то була мною особисто проведена з Андрієм Малицьким зустріч, де були вказані, ну, чому ми виходимо з засновників, чому вони повинні зайти в засновники цих закладів. І була домовлена, що да, Світловодська міська рада виходить в засновники і бере ці заклади на своє фінансування і вирішує їх подальшу долю. 15 січня в сесії районної ради ми вийшли з засновників. 23 січня депутати Світловодської міської ради не проголосували за входження в склад цих закладів. Дійсно, у нас три заклади повисли в повітрі. З 1 січня ми не маємо права їх фінансувати. Людям не виплачували заробітна платня, людей не могли не розрахувати, подачі дії були заблоковані. Дійсно, втрутилась обласна рада, була виїзна нарада в Кропивницькому, де були проголошені всі голови ОТГ, в тому числі був і Андрій Малицький, і я був на цій нараді, і ми, дійсно, мною було піднято це питання, чому Світловодська міська рада не входить в засновники цих закладів. Після цих всіх зустрічей, після того, як на сесії Олександрійської районної ради було прийнято рішення звернутися до правоохоронних органів, щоб розв'язати цю проблему, потім уже на сесії Світловодської міської ради
було прийнято рішення, було роз'яснено депутатам, що вони повинні зайти. Це чітка норма закону, її треба виконувати. А пригадайте, будь ласка, хто виступав на сесії, чиї тези були визначальними? Ну, ви розумієте, дійсно був виступ мера, який зазначив, що да, треба виконувати чітко норми закону, треба було ухвалити це рішення, і депутати підтримали. 23 лютого було підтримано рішення зайти в засновники цього закладу. Зараз це вже позитивно вирішено це питання, і тому я вважаю, що на сесії Олександрійської районної ради буде прийнято про припинення рішення до звернення до правоохоронних органів в зв'язку з цим проблемним питанням. Тобто, враховуючи те, що у Світловодську вже позитивно вирішене питання з прийняттям у власність трьох закладів, да, бюджетних, то є потреба відмінити тепер рішення Олександрійської районної ради? Так як воно вже, в принципі, втратило свою доцільність, і немає ніякого сенсу продовжувати його, це рішення. Я би хотіла пригадати ще аналогічну ситуацію, яка пов'язана із передачею також бюджетних організацій Олександрійського району на баланс інших громад. Мова йде про районну бібліотеку, зокрема, яку Олександрійська територіальна громада теж мала би взяти на свій баланс, да, стати взяти у власність, але цей процес трохи затягнувся. Сьогодні ми знаємо, що вже є відповідь з Міністерства культури щодо цього питання. Давайте про це проговоримо. Про що сказано в тій відповіді? Прийшло роз'яснення з Міністерства культури, що ну, можна ліквідувати цю установу. Ця установа буде ліквідована, але вона буде ліквідована як установа, але на базі цієї установи буде створено три комунальні заклади, які в принципі, продовжить роботу цього закладу. Бібліотека не втратить свого призначення. Там буде або музей створений, або читальний зал. Це вже вирішить міська влада, що там буде знаходитися в іншому трохи існуванні. Працюючи головою районної ради, цікаво, як ви здійснюєте комунікацію з громадськістю? Ми трохи з вами проговорили про зустрічі з виборцями. І взагалі, яким чином ця комунікація здійснюється? Ну, дивіться, у нас в районній раді є сайт, веб-сайт, на якому розміщується і висвітлюється вся діяльність районної ради, всі рішення, які приймає районна рада. Також ми комунікуємо з громадськістю, це шляхом спілкування, зустрічей. Люба людина може прийти в районну раду. Є у вас графік прийому громадян? В мене немає графіка прийому громадян, тому що в мене двері завжди відкриті. Тобто я вирішив для себе не робити обмеження для людей, не встановлювати якісь часові рамки. Я є на роботі, в мене двері відкриті для всіх людей. Запрошую, приходьте. Чим я зможу, чим районна рада може допомогти своїм громадянам, своїм виборцям, будь ласка, звертайтесь, ми будемо вирішувати всі ваші питання. Ви вже говорили про те, що буваєте на територіях, саме в тих районах, які влилися в укрупнений Олександрійський район. Який настрій у керівників громад? Ви ж з ними спілкуєтесь, обговорюєте поточні питання? Так, дійсно, я виїжджаю в райони, і, в принципі, так як у нас зараз район вже став Велика Олександрійщина, він став набагато більший. У нас зараз в наш район входить 9 територіальних громад. Я виїжджав вже, і, як перед цим сказано, в Світловодськ, в Онуфрівку, і в Петрово, зустрічався з їхніми зустрічами. Ви знаєте, голови цих ОТГ настроєні дуже позитивно. Вони настроєні, так скажу, як бувши військовий, по-бойовому. Вони хочуть вирішувати проблеми людей на своїх територіях. Звісно, ми будемо, як районна рада, допомагати всячески ці проблеми вирішувати. У нас зараз дуже гарні сложилися відносини з головами ОТГ на всій території. Тобто у нас 9 ОТГ. З усіма у нас є комунікація, з усіма у нас є розуміння, ми рухаємося, ми створюємо Велику Олександрійщину. Я думаю, що це буде гарний район, потужний район, і все у нас буде добре. Пане Сергію, у своїх публічних коментарях ви неодноразово наголошували, що повноваження районної ради на сьогодні, скажімо, не визначені, м'яко кажучи.
І, напевно, ви знаєте, яка тенденція відбувається на рівні країни. Ви, напевно, комунікуєте з обласною владою і маєте певні відомості, що планує, наприклад, Верховна Рада здійснити для того, щоб визначити більш конкретно повноваження районних рад. Так, дійсно, буде прийнятий закон, який врегулює всі ці питання, і районні ради будуть визначені їхні повноваження, фінансування, і ми подальшим продовжимо свою плідну працю на тих територіях, на яких ми розміщені. Я так розумію, що сьогодні нагальне питання – це фінансування і наповнення районних бюджетів. Пригадую, що бюджет Олександрійської районної ради на початку був ухвалений у сумі 100 тисяч гривень. Як на сьогодні наповнюється бюджет? Чи отримуєте ви дотації, субвенції з громад? Дивіться, дійсно, у нас було повністю прекращено фінансування. Тобто не один податок не сплачується до районного бюджету. Ну, у нас надійшли вільні залишки з 2020 року, з тих районів, які об'єднались в один Олександрійський район. І зараз ми використовуємо ці вільні залишки. Куди ми їх використовуємо? Ми використовуємо на реорганізацію районів. І ті заклади, які реорганізуються, їм треба людям виплачувати заробітну платню. Тому нами було прийнято рішення на минулій сесії прийняти програму, тому що ми фінансувати так не можемо напряму, ми можемо тільки через програму. Ми прийняли програму, щоб можна було профінансувати ті заклади, де проходять реорганізації, де проходять ліквідації на тих районах, де зараз проходиться реформа. Я так розумію, що завдяки тому, що питання вирішено по Світловодському району, зараз люди, які вивільняються, які переводяться на інші посади, вони отримали нарешті можливість мати свої заробітні плати. Так, дійсно, зараз ми відкрили фінансування для цих закладів, зараз проводяться в них аудити, перевірки, нарахування цих заробітних плат, і дійсно вже починаються виплати заробітних плат, щоб заспокоїти людей, тому що пішла напруга на цих територіях, що людям з 1 січня не виплачується заробітна платня, це вже зараз більше 2 місяців, і в мене постійно йшли дзвінки з тих територій, що Сергій Миколаївич, сприяйте виплаті заробітної плати людям. У нас сьогодні таке серйозне інтерв'ю, оскільки посада у вас серйозна. Я пропоную ще торкнутися однієї теми. Ви за посадою берете участь у засіданнях колегії Олександрійської районної адміністрації. І ці колегії, як відомо, розглядають питання життєдіяльності території. У зв'язку з децентралізацією, чи є доцільність, наприклад, на цих колегіях розглядати питання, які пов'язані з районами, які влилися в укрупнений Олександрійський район? Чи такої потреби немає? І давайте пригадаємо, наприклад, останнє засідання колегії, які ключові питання там розглядалися? Так, да, дивіться, дійсно, я беру участь в цих колегіях. Їх було небагато за цей час, але питання на них розглядалися так, як зараз іде реорганізація, і ці райони тільки приєднуються до Олександрійського району, то більш за все стояли питання по старому Олександрійському району. Да, це дійсно соціально-економічні питання. Це, як ви спитали в мене, крайнє засідання, на якому я брав участь, це було, розглядалися весняно-польові роботи. Як район займався раніше сільхозгосподарством району, так і такі питання виникають. Да, дійсно, розглядали це питання весняно-польових робіт. Пригадую, що дуже остро стояло питання, так як був неврожай в прошлому році, у 2020-му, плани на 2021 рік. Да, ми знаємо, що держава у нас не так підтримує сільхозвиробників, як це хотілося б, бо, знаючи з досвіду закордонних держав, там дійсно сільхозвиробників потужно підтримує держава. Таке було питання, як у прошлому році, наприклад, не було таких дощів,
і опадів. Да? І в нас ґрунти були насичені вологою тільки на 22%, 25%. В цьому році, це я хочу, щоб і люди почули, вже наші ґрунти насичені на 80-85% вологою. Тобто є нормальні очікування, да, позитивні, на хороший врожай. Так, так, дійсно так і є. І ми будемо сподіватися, що в цьому році у нас буде ліпший врожай, ніж в прошлому, і аграрії будуть чувствувати це більш впевненіше, а коли аграрії хороші врожаї у аграріїв, то і сплачуються і податки, і прибутки в державі тоді зростають, і тоді, звісно, фінансування на державному рівні відбувається краще. Пане Сергію, пропоную поговорити про сесійну діяльність. Про сесійну діяльність Олександрійської районної ради. Цікаво, як формується порядок денний сесії, тому що далеко не всі жителі територій, не всі виборці розуміють, чому ті чи інші питання і яким чином потрапляють в порядок денний сесії. Ну, дивіться, ми користуємося законом України про місцеве самоврядування, також регламентом районної ради, і тими нагальними проблемами, які виникають на наших територіях. І по мірі виникнення цих проблем ми вносимо в порядок денний ці питання. Адміністрація нам подає на розгляд, ми вносимо їх в порядок денний і виносимо на сесію по мірі їх накопиченню. Накопичується 10-15 питань, ми оголошуємо сесію за 10 календарних днів, вивішуємо проекти рішень на сайті, щоб люди могли ознайомитись, щоб депутати ознайомились з тими рішеннями, які будуть прийніматися. Потім виноситься на сесію, проводимо сесію і приймаємо ці питання. Ми з вами вже проговорили про те, що ви, як посадова особа, берете участь і зустрічаєтесь з різними людьми на різних територіях. І ось нещодавно ви, наприклад, побували у Центрально-Українському науковому ліцеї-інтернаті, що розташований на території міста. Ви були тоді у складі делегації, яку очолював від міста міський голова Сергій Кузьменко, перший заступник голови райдержадміністрації. Яка мета була візиту в цей заклад? І що цікавого ви для себе там побачили? Ну, дійсно, я перший раз побував в цьому закладі, тому що цей заклад обласного підпорядкування. До нас приїжджав голова обласної ради Сергій Шульга. Також був у складі делегації Сергій Кузьменко, Коваленко Сергій Петрович, голова бюджетної комісії і я. Ми дійсно зайшли в цей заклад подивитися, на якому рівні він знаходиться, які там зроблені зараз сучасні ремонти. І дійсно мене вразило та прибудова, яка там зроблена зараз, бо він состоїть з двох частин. Тобто старої частини і нової, яку нещодавно була введена в експлуатацію, зроблена за обласні кошти. То дійсно мене дуже вразило це приміщення, ця атмосфера, якою діти там займаються, який це затишок, як там все зроблено гарно. Це видно, що кроші потрачені не даремно, що це все воно так зроблено красиво, і дійсно там хочеться навчатися. Ми поспілкувалися з колективом, підійшли вчителі, там викладачі. І вони теж вражені, що вони з захопленням ходять на роботу, вони передають свій досвід дітям, спілкуються. Ми поспілкувалися з дітьми, вони всі задоволені, вони кажуть, що дійсно ходять з любов'ю в цей заклад. Я був вражений. Пане Сергію, під час місцевих виборів ви були в команді підтримки кандидата на посаду міського голови Сергія Кузьменка. Так, дійсно, я був в команді Сергія Кузьменка, я і зараз остаюсь в команді Сергія Кузьменка. Ви розумієте, мені ця команда близька по духу, ця команда європейського напрямку. Це молода команда, по-перше. Це команда, яка хоче робити гарні справи в Олександрійщині і взагалі на Кіровоградщині. І тому я дійсно в цій команді, я дуже задоволений, що я в цій команді. І я думаю, що майбутнє Олександрійщини і Кіровоградщини іменно за командою Сергія Кузьменка. А давайте пригадаємо той момент, коли ви познайомилися з Сергієм Анатолійовичем вперше. Дивіться, я пригадую цей час, це був 2015 рік.
якраз пройшли місцеві вибори, де я був обраний один із депутатів в Олександрійську міську раду. І тоді ще Сергій Анатолійович очолював обласну адміністрацію, був губернатором Кіровоградщини. І у нас була робоча зустріч, де приїхав Сергій Анатолійович, зібрались депутати, ті, що пройшли від певної політичної сили. І ми провели таку робочу нараду, де були визначені пріоритети роботи, де ми поспілкувалися в гарній атмосфері, в дружній атмосфері. Ми запевнились підтримкою Сергія Анатолійовича, що область буде підтримувати тоді на той час Олександрійщину і місто Олександрію. Тому так пройшло наше знайомство. Мені цікаво дізнатися, а хто ті люди, які входять конкретно в вашу команду? Вашу команду голови районної ради. Ну, ви розумієте, в принципі, зараз, як голови районної ради, всі депутати, які входять в районну раду, я вважаю, що це моя команда. Я намагаюся з ними знайти порозуміння. Я розумію, що це різні політичні сили, я розумію, що це різні люди. Ну, тим паче, все одно хочеться, так як ти голова, то ти очолюєш. А якщо ти очолюєш, ти повинен всіх згуртувати вокруг себе. От я чим і займаюся, що я хочу допомагати, тому що в нас зараз депутати вибрані з усіх районів. Тобто з 4 районів, віддалених районів, депутати зараз є в районній раді. І так, якщо б ми стали одним цілим, мені треба налагодити з ним комунікацію з цими депутатами. Вони мені зараз телефонують, вони розказують свої проблеми районів. Я їх запрошую до себе в гості, приїжджайте, розповідайте, будемо вирішувати. І от я вважаю, що це вже команда. Да, дійсно, я йшов на вибори від Європейської солідарності. Також депутати і міської ради Олександрійської є теж, я врахую їх своєю командою. Я врахую, що і Сергій Анатолійович – це наша команда Кузьменка, і голови ОТГ, які зараз вибрані на всіх територіях, це теж одна велика команда. Пане Сергію, наше інтерв'ю добігає кінця, і я пропоную вам бліц-запитання, але на них можна відповідати не дуже коротко. Ви готові? Так. Отже, таке питання, що ви цінуєте в людях? Ви знаєте, я ціную порядність, по-перше. По-друге, я ціную дружні стосунки. Що цінуєте в партнерах? В партнерах порядність. Партнер – це та людина, якою ти довіряєш. Якщо ти довіряєш людині, це твій партнер, і тоді можна на нього покластися. Так що порядність в першу чергу. Як часто ви проводите дозвілля з родиною? Ви знаєте, я чоловік сімейний, так, і в мене є робота, а є особисте життя. Коли я не на роботі, я все дозвілля своє використовую для спілкування зі своєю родиною. Для мене взагалі субота-неділя – це є два дні в неділю, які я проводжу вдома. Я стараюсь не відриватися від родини, тому що я розумію, що така робота буває, що тебе там можуть і вихідні дні де-то залучати, і якісь заходи проходять, все. І навіть якщо і треба на якісь заходах побувати, то я стараюсь відлучився на час-півтора, провів якийсь заклад або поспілкувався з людьми і вертатися до родини. Тому я всі вихідні проводжу зі своєю родиною. Відомо, що ви татко двох прекрасних донечок. Так, звісно. Розкажіть про них. Ну, старшій донечці моїй 23 роки, вона зараз навчається в Краківському Єлгин-Лонському університеті. Зараз вона вже його закінчує на 5-му курсі. За яким фахом? Вона провізор фармації. Так, да, вона пішла по маминим, да, вона пішла дійсно по маминим стопам. Вона буде нащадком нашого бізнесу, я сподіваюся. А меншій доченьки 15 років, ось виповнюється 13 березня. Вона навчається в ліцеї інформаційних технологій в 5-му класі. Якими навичками має бути наділена сучасна людина, якими чеснотами, щоб бути успішною? Якими чеснотами? Ну, ви знаєте, ну, треба, по-перше, мати бажання. По-друге, треба мати витримку.
треба прагнути чогось. Якщо ти чого-то прагнеш, ти завжди цього доб'єшся. Треба бути цілеспрямованою людиною. Треба дати собі завдання і виконати його. Тоді тебе все вийде. Треба бути такою людиною. За вашим відчуттям, за вашим розумінням, що таке успіх? Успіх – це коли в тебе гарні друзі, це коли в тебе сама найкраща родина, це коли ти приходиш додому з задоволенням, приходиш на роботу з бажанням працювати для людей. Оце, я вважаю, успіх. Кохання має значення? Кохання має величезне значення. Без кохання в нашому житті нічого не відбувається. Да, має значення. Як ви познайомилися з дружиною? Я, будучи курсантом на четвертому курсі Харківського вишу, був прогулюючись зі своїм другом в парку в Харкові, зустрів свою дружину, а вона прогулювалася зі своїми коліжанками, подружками. Ми зустрілися, ми друг другу покохали, і вже з тих часів ми скільки не розлучаємося. Років разом? Ми вже 24 роки разом. Я вам вдячна за розмову. Пане Сергію, наше інтерв'ю добігає кінця. Я вам також бажаю удачі і наснаги на новій посаді. Спасибо, пані Ірино. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні в програмі спілкувався з нами голова Олександрійської районної ради Сергій Ракута. Друзі, зустрінемось через тиждень. Не забувайте, все змінюється на краще. До побачення.